У Кіровограді готуються до ювілейного всеукраїнського фестивалю вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». У ньому візьмуть участь кращі аматорські колективи зі всієї України. Цього року фестивалю виповниться 25. За традицією, на ювілей перед обласною філармонією висадили кущ калини. Уже третій. Потім калиногості прикрасять стрічками. Розпочнеться конкурс 21 травня, триватиме 2 дні. Щороку до відкриття фестивалю залучають один з районів області. На цей раз почесну місію доручили Кіровоградському району. Там надзвичайний подарунок району зробили вихованці Аджамської музичної школи. До речі, музичних шкіл в районі 2, отримавши гран-прі обласного фестивалю «Парусток». Тож, ми думаємо, що нам буде з чим вийти на площадку обласного фестивалю 25-го ювілейного калинового співу і порадувати шанувальників мистецтва. Калиновий спів має дуже багато традицій, і вони абсолютно споріднені з нашим корінням нашого народу. Символи, які були втілені в перший калиновий спів – це калина, це хліб на рушнику і це звичайна пісня. Ось це було об'єднано в один прекрасний такий цвітучий кущ калини.